з мішками по будинках Багнюці під корення говорили, та ще з два десятки перешкод сьогодні мають подолати 800 учасників дикої гонки. Обрати ж для забігу можуть 5, 9 та 25 кілометрів. Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала! Зі спільної руханки розпочинають підготовку до забігу. Першу дистанцію на 5 кілометрів учасники долатимуть спільно з військовими. На старті готується Олеся Бродова з Кропивницького. Добігти 5 кілометрів – фан. Для початку більш-менш вибрала лайтову дистанцію, але я не думаю, що вона буде лайтова. Долучилася до такої масової організації, щоб бути частинкою такого дійства, допомогти нашим хлопцям, Збройним силам, випробувати свої сили, перший раз беру участь, ну і показати приклад доньці і підтягнути потім, щоб на наступний раз ще більше людей брали участь у такому класному заході. Слава Україні! Десять! Дев'ять! Вісім! Сім! Шість! П'ять! Чотири! Три! Два! Один! Дівчонки, Дніпр, давайте! Перші перешкоди за декілька кілометрів бігу. Пронести мішок на плечах, закинути колоду у лунку та пройти рукохід лише за допомогою рук. Далі ж подолати шалені щити. Це одна з найскладніших ділянок, розповідає волонтер заходу Віталій Лисенко. Це вже друга третина дистанції, і вони вже втомлені. В декого вже зірвані нігті, збиті пальці. Дихання немає. На цій дистанції дикий шлях учасники мають подолати імітацію скелелазного етапу, не торкаючись рукою або стопою червоної лінії, не торкаючись верхньої частини і елементів основної конструкції. Подолати всю дистанцію і рукою вдарити в дзвіночок. З першого разу подолати цю перешкоду не вдалося, говорить Михайло Дубков з Олександрії, що на Кіровоградщині. Він вперше долучився до такого заходу та вирішив випробувати сили у категорії професіоналів на 5 кілометрів. Не можу пройти. Все останнє пройшов з першого разу. А тут вже втомленість трохи видає. Це на виживання просто. Пульс зашкалює. По землі возюкаємося, бігаємо під гори. Вниз, у грязюці. Підтримує свого чоловіка, доки той долає чергову перешкоду, житомирянка Марія Олексюк. Завжди дика гонка, завжди організована, просто супер круто. Завжди організатори стараються максимально, перешкоди завжди круті, реально, локації супер. Це кожного разу подія реально масштабна і класна. До старту в категорії «Дика пара» готуються друзі Максим Мухун та Анастасія Франкова. Хлопець з Тернополя, дівчина з Хмельницького. Говорять, знайомі 9 місяців та участь в цьому фестивалі беруть вдруге. Тоді трішки не вистачило до того, аби зайняти перше або друге місце. І відповідно, сьогодні вирішили надолужити втрачене і таки війти на тумбочку. Але якщо що, то ми прийдемо ще за третьою спробою, правильно? Але налаштовуємося сьогодні. В першу чергу це для того, аби таким чином зміцнити дружбу і показати, що ми можемо дружити не лише в плані спілкування, але й підтримувати один одного в різних видах спорту. І знаєте, разом ніби можливості твої сили, вони зростають вдвічі, а то й втричі більше. Тому ми сьогодні разом і будемо підтримувати і гнатися разом. По завершенню дистанції своїми емоціями ділиться Світлана Марченко. Перешкоди дуже круті, дуже. Але коли ти біжиш і раптово зупиняєшся, в тебе баланс. Потрібно і дихання, і фізична форма добра. І добре, що була Багнюка. Це найкраще, що було в цій гонці. Багнюка! Це була така гонка. Крута, шикарна, море емоцій. Дівчина приїхала з Кривого Рогу, бо каже, де б не відбувався цей спортивний фестиваль, постійно беруть участь. Як готувались? Біг, проходження перешкод, перекладини, хват тренувала. І можна сказати дякую своєму тренеру. Тренер Камішків Дьоня, дякую тобі! Фінішує і військовослужбовець з позивним «Веган». До лав ЗСУ долучився у 22-му. Готувався до змагань тиждень. Та біг, говорить, на честь загиблих побратимів. Вони минулого року, 21 березня, загинули в Бахмуті. Ось. І я за них біжу, і за тих, хто вже більше не може. Дрони, додає чоловік, нині найбільша потреба їхнього батальйону. Дуже важливо, без донатів, типу,
Є підтримка від держави, але вона не настільки велика, як типу, допомагає волонтерська сторона. Для киянина Миколи Новіченка важливо було не лише продемонструвати хороший результат, а й, каже, підтримати збір для військових. Тут багато знайомих і друзів, з якими можна зустрітися, обійнятися. По-друге, це корисна справа, ми цим донатимо, ми допомагаємо нашій 93-й бригаді і з вірою в перемогу. Сам донат – оплата за забіг, також донати регулярно окремо підрозділам, які потребуються. Це все є, це все вітається, це все долучаємося. Готувалися до заходу 3 місяці. За мету ставили зібрати гроші на потреби 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та дати можливість людям емоційно перезавантажитися, розповідає організатор заходу Руслан Клименко. Стрес зараз найбільша проблема для людей, і саме наближення до дикої природи, дикі перешкоди, повірте, позбавляють усіх стресів. Географія – вся Україна. Харків, Львів, Одеса, Київ. Всі 100% усіх квитків, усіх донатів ми передаємо на 93-ю окрему штурмову бригаду «Холодний Яр». Вже у нас 1 мільйон є в касі. От, сьогодні ще прийшли друзі з адміністрації, подарували багато мавіків, FPV-шок. От, я навіть ще зараз не готовий сказати всі суми, але я думаю, це буде пару мільйонів точно. Зі слів організатора, скільки вдалося зібрати за день фестивалю, повідомлять завтра. Тетяна Зазуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.